Програма передбачає різне фінансування і залучення кредитних коштів, залучення грантових коштів і залучення коштів міського, обласного або державного бюджетів. У нас є зараз перемовини з НЕФКО про залучення від них кредитних коштів. Від 10 до 15% участь міста. Тобто, якщо НЕФКО дасть там, від 30 до 40 мільйонів, тому сума з міста буде десь від 3 до 5 мільйонів гривень.